Яка ваша робоча сторона? Ця чи ця? Та сьогодні всі робочі. Всім привіт! З вами Everything Sing і, дорогі друзі, сьогодні я знаходжуся в Амстердамі на Eurovision in Concert 2026, а поряд зі мною, дорогі друзі, наша представниця на Євробаченні 2026 від України Лелека. Добрий вечір, дякую, що підійшли до мене. Як я міг вас не підійти? Лелека, ви виглядаєте фантастично. Чи можете кілька слів про ваш образ на сьогодні? Дякую. У мене найпрекрасніша команда, в тому числі люди, які займаються стилем. І це, звичайно, все українські виробники. І від взуття, це взуття, до речі, шилося для мене особисто, бо у мене дуже особливі ніжки. Вони у мене короткі і дуже товсті. І їх пошили спеціально для моїх лапок. Тому я всюди показую, що українці в усьому найкращі, в тому числі в виготовленні одягу. От. Це правда. Виглядає фантастично, чи не так? Лелека, всіх турбує питання, чи як там з коштами? Як там з коштами? Все прекрасно, людоньки добрі, не переживайте. Я ж сказала, у нас велика команда, всі працюють нон-стоп. І, звичайно, що наш бюджет складається з різних частиночок. Частина фінансується суспільним, державою, частина різними патронатами, меценатами і частина українськими бізнесами. І ми вже знайшли більше половини. Супер, фантастично. Тому ми вже те, що треба для номеру, запускати, виготовляти, це вже все в процесі. І ми не здаємося, рухаємося далі. Все виглядає дуже позитивно. Тому, люди, ви що? Знаєте що? Мені задали питання, а чи не легковажно це, що ви, не знаючи, які суми треба, все одно пішли? Люди, я вважаю, що це сміливо, тому що ми дуже відповідальні і ми не боїмося ризикувати. І ми знаємо, що завжди поставлена мета буде досягнута. Так що, let's go! Україна цього року може перемогти. Так і буде. Лелека, це ваша перша препарті, вас не було в Осло. Розкажіть, будь ласка, які ваші відчуття? Чи ви переживаєте, чи можливо навпаки у вас excited? Не знаю, якийсь такий позитивна така напруга, не надто велика, не надто маленька. Відчуття, що все організовано дуже добре. Саундчек ми вже відпрацювали, технічне оснащення, люди. Дуже класно все, я з першого звуку все відчувала комфортно, все працювало добре, тому, не знаю, я насолоджуюся. Everybody is very friendly here, so I think everything gonna be okay. Бачите, Лелека вже тренує англійську. Чудово. Лелека, скажіть, будь ласка, також дуже питали багато людей, чи українська версія рідним вийде, чи все-таки ви залишите її, наприклад, після Євробачення? Я думаю, це все-таки, якщо і буде, то буде після Євробачення, тому що зараз інші пріоритети. Ви знаєте, ми маємо працювати на закордонну аудиторію, щоб за нас голосували, а потім, як ми переможемо, я вас всіх обійму українською версією. О, прекрасно, дуже чекаємо. Лелека, зараз йде активна підготовка, я знаю, ви і співаєте, і танцюєте, і збори, і все, що хочеш. А що з стейджингом? Чи ви можете нам привідкрити трішечки дверцята? Я можу сказати, що ми вже все замовили необхідне для того, щоб це все робилося, будувалося. І я можу сказати, що у нас були вже навіть перші репетиції з частковими елементами. Ми вже тестуємо, щоб все працювало так, як треба. Конкретніше, я, на жаль, вам не можу сказати. Це має бути секрет, але це буде щось зовсім інше, ніж було на Євробаченні, на національному відборі. І мені подобається, як виглядає. Виглядає дуже красиво, естетично. А більше це за вашою думкою? Чи, наприклад, ви маєте режисера, який більше створював під вас? Я можу сказати, що у нас прям синергія. І у нас, я давала напрямок, який я хочу. І я пам'ятаю, що в ніч перед тим, як треба було подавати концепт, я сказала, ні, ти пішов трошки не туди. І він такий, у нас були трошечки але ми знайшли спільний цей шлях. І це прямо спільне. Дуже класна енергія між нами. Це головне мати оце щось, знаєте, і ваше, і своє, і поєднати в одне ціле. Однозначно. Тобто я можу сказати, що ніхто не накидає на мене нічого зверху. Дорогі друзі, це головне, тому що дуже багато людей пишуть, що Лелека така бідненька, не знає, що сказати. Я не розумію, я може так виглядаю, але всередині, подивіться на мій манікюр. Він металевий, сталевий. Це означає, якщо хтось хоче на мене щось накинути, я оце пазуріці хлабись і можу розідрати пів обличчя. Тому Донбас Гьор включилася вже? Так, ви ж знаєте, що у мене є Донбас Гьорл, тому ніхто не накидує. Я всі процеси контролюю, дивлюся, все, від світла до стилю, до взуття, до зачіски, до що у мене на обличчі, по рухам, все, що на сцені відбувається, я все знаю, я все бачу, і я по всьому даю фідбек. І якщо я відчуваю, що воно не резонує з моїм серцем, я одразу це кажу, і всі слухаються мене. Тому у мене найкраща команда.
Це супер. А чи можемо ми привідкрити ім'я режисера? Чи ще не можемо? На жаль, не можемо. Окей. Єдине, що я можу сказати, що це молода, прогресивна людина. І у нас вся команда така молода. Я бачу. Дорогі друзі, за камерою стоять тільки молоді, красиві, професійні. Лелека, якщо не ви, хто переможе цього року? Ну, знаєте, мені здається, що все-таки от переможець буде такий, як ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Якщо не лелека, ну то єдиний Леле? варіант це лелек. Прекрасна відповідь. Прекрасна відповідь. Топ-3 ваші особистий на цей момент. На цей момент насправді мені дуже подобається Денмарк, Данія. Якось я б сказала по вайбах, по його енергетиці, по тому, як ми з ним спілкуємося, Я дивився ваш ефір в Тіктокі. і по тому, що він теж актор, не тільки співак. Тобто мені дуже імпонує. Насправді музично мені дуже подобається Велика Британія. Це цікава відповідь, тому що Велику Британію, знаєте, так мало хто любить, скажімо так. Так, але цього року це дійсно людина, яка музикант дійсно в повному значенні цього слова. Він в електронній музиці дуже давно вже веде оці всі свої, як це, синтезаторські Так. всякі штучки, Він їх проводочки. везе, кстати, на Євробачення, дорогі друзі. От тому він прям дуже компетентний. Не просто перформер, який технічно гарно співає, а прям музикант. І це мені дуже імпонує, як теж справжній музиканці. Ой, і третій. А третій, от навіть не знаю. Ну насправді Франція, звичайно, дуже технічно, прям потужна і сильна. Єдине, що чого мені не вистачає моєму серцю, що вона просто перформер. Ага. Технічний, Не передає все. оцієї душі, так? Ні, вона передає душу. Але для мене артисти, якими я захоплююсь, от прям які мене надихають, Мгм. це ті, які прям творять з себе все. І музику, і тобто, яким не накидають, можливо, ззовні чогось. Тобто вона однозначно технічна, одна з найсильніших, молода, досвідчена одночасно. Тобто вона дуже сильна, але я люблю, коли ця сила є не тільки в голосі і перформансі, а ще й в тому, як ти створюєш все мистецтво від початку до кінця з себе. Правда. Добре, не хочу затримати Лелеку, щоб також ще мала голос заспівати для нас. Останнє моє питання. Лелека, з ким з цьогорічного Євробачення ви хочете зробити дует? Але можна вибрати тільки одного. Або одну, або одних. Ну, я думаю, це буде Данія. Ну, він красунчик, прям прекрасно. Чудова відповідь. Дорогі друзі, це була наша неперевершена представниця Лелека, яка цього року представить Україну на Євробаченні 2026. Також нагадаю, що ви можете донатити. Всі лінки будуть під цим відео, під нашим інтерв'ю. А Лелека, бажаю вам сьогодні насолоджуватися цим шоу, тому що це і для вас, і, звичайно ж, для нас. Ми чекаємо вашого лайву. Я, на жаль, не міг бути на відборі, але сьогодні очікую, що ви дасте такого жару, що просто відразу ми з 9-го місця будемо перше по буках. Однозначно. І якщо у нас такі люди в залі будуть, то все, ви мені дасте необхідну енергію, щоб я її Я вже змогла. вам даю. Дякую. Дякую. Лелека. Дякую. Дякую. Дивіться, сьогодні Так. без бліца була. О, дякую. I don't see